Привіт, друзі! Звати мене Дмитро, і я роблю невеличкі огляди на швейні машини. Ось, перед вами швейна машина W6. Так, давай, прошу. Будь ласка, не бери, це моя шпилька. Сідай. Ось. Значить, продовжуємо. W6 фірма називається Wettarbeit, що перекладається з німецького як виробництво. Машина зроблена, ніде не пише, що це за виробник, от яка країна. Ну, в основному такі машини йшли це Тайвань або В'єтнам, ну, одним словом, якісь азійські країни. Тут не пише взагалі нічого. Ну, будемо вважати, що вони самостійно зробили цю машину. І фішка яка далі. Тобто вони вирішили, що їм треба продати машину, і вони написали в гарантії, що вони пропонують гарантію 10 років. 10 років. Ну це якби 10 років, ніхто не дає 10 років. Для мене це, ну якби, показник. Мабуть, вони вирішили обслуговувати їх, якщо б щось ламалось, значить 10 років кров з носу, а вони дають цих 10 років. Сама машина досить класна. Вона, якщо так придивитися, це клон фактично Джаном. Певної моделі, там, 1408. Ось. Машина взагалі досить класна. Тобто вона взагалі дуже тиха. Давайте почнемо з намотки. От, послухаємо. Взагалі в неї дуже класні комплектуючі. Тобто якщо там, я знаю, багато хають сучасні машини, вони хілі якісь там, дуже тендітні. Ну, в міру всього. Тобто є і пластмасові шестерні. Тут пластмасова шестерня ззаді на валу стоїть, яка передає рух на човник, так? І так далі. Але вона дуже точно зроблена. Вона дуже, коротше, вона такий якби симбіоз надійності, пластмаси і якоїсь там от чогось серединки такої. Це не якийсь метал, металічний, старий метал німецький, так? Так, давайте намотаємо ниточку на шпульку. Так, давайте мотати багато не буду. Ну, давайте подивимося, що ж я на ній відшив. Ось у нас її шви. Тобто звичайні шви, так? Звичайні від 0 до 4. І плюс трещі і петля. Їх небагато, справді небагато швів, але дивіться, що вона шиє. Тобто вона може шити і плотне, і товсте. Давайте ми трошки її поганяємо. Я тут приготував, ось, наприклад, у нас буде, забув, що це у нас тканина, в основному тонка, атлас тканина. Так, заправляємо. І так, у нас штирьочок, так, потім іде одиничка, це у нас упор. Ідемо, ниряємо в натяг верхньої нитки, так? Далі через компенсаційну пружину піднімаємося вверх. Далі ниткопритягувач. І далі в нас направляюча одна, потім друга. І йдемо в голочку. Спереді, взад. Є, так? Ну, міняємо нашу ниточку. Так. Міняємо нашу білу нитку. Так, шпулька має закладатись за годинниковою стрілкою, крутитися, тобто ось таким чином, не інакше. Тобто натяг повинен бути легенький, такий, щоб при погойдуванні нитка спускалася. Бачите, тобто вона потрошки спускається. Далі опускаємо вниз, перший укол дістаємо верхню нитку, тобто нижню нитку. Так, далі закладаємо наш столик, ну і пробуємо пошити, наприклад, ось оцю, цей атлас. Натяг я трошки меншою, ось на трієчку. Так, у нас четвірка, тобто це у нас регулятор кроку від 0 до 4 мм. Плюс тут є SS, це у нас супер стрейч, так, в плюсі, в мінусі можна трошечки зменшувати або розширювати сам шов. В даному випадку у нас четвірка це пряма строчка з 4-мм просуванням. І А це у нас пряма строчка посередині отвора. Супер тиха машина. Ну прям тиха-притиха. Ну я не знаю, як тишини цієї добитися в інших машинах. Прям ну дуже тиха машина. Розумієте?
От я вам говорю. Ставимо зігзаг. Так, підтягнемо, обріжемо. Так, ну взагалі дуже класно, не стягує, акуратно. Так, їдемо далі. Щось пройдемося, наприклад, по інших швах. Ось так складу. Ну, наприклад, давайте візьмемо стречові шви, ну, візьмемо сотовий шов, так? Ось під цифрою D і в стречовому виконанні. Так, є. Є, так? Па-бам. Ну, щоб ви розуміли далі, давайте пройдемося, наприклад, це підгину на джинси. Джинси у мене виявились досить товсті з якоюсь утепленою прослойкою. Тобто, ну і плюс тройний заворот, а тут у нас 3, буде завертатися на 3, тобто 9 слоїв. Зустрічатися 9 слоїв. 3 і перехід на 9, знову перехід на 9. І ми їдемо окремо. Знову таки переключаємо на четвірку, ставимо пряму. І пробуємо проїхатися. Як же у нас появиться? Ага, трошки натяг ми збільшимо, десь до п'ятірки. Так, ниточку. І навіть не затормозило, уявляєте? Тобто не затормозило. Ну, ну так, трошки затормозило, але я йшов стик з другої сторони. Розумієте? І тут у нас 9 слоїв. 3 і 9. Ну давайте зробимося так. Тут буде відповідно вже 6, а потім я ще раз складу і доб'юся 12 слоїв. Тепер дивіться ще раз. Значить, лапка припіднімається ще вище, тобто її можна припідняти ричагом ще далі. Пробуємо, наприклад, засунути в цих 12. Так, вулочку вверх. Ну, вулочка тут не дасть більше. Ну, давайте хоча б зробимо... Так, скільки ми зробимо? Ми зробимо хоча б 9, тому що я бачу, що ці слої туди просто не впихнути. Раз. Два. І ці частини ми рівніше зробимо. І дамо... дев'ять товстих ділянок. Тобто це я не знаю, ну сантиметр. Сантиметр. Так вона навіть не пролізе в мене. Зараз подивимося, наскільки голка дозволить це все перетопувати. А ну, перетопує. Так, вкололи. Розвернули. Ну і подивимося, давайте знизу подивимося, що ж там у нас стається. І вуаля, все класно, без пропусків. І прошиваємо. Ну, давайте результат, який у нас результат. Знову ж таки, рукавна платформа, класно. Тобто, тихість, швидкість, що ще потрібно. Я думаю, ну, багато швів, ну, можливо. Можливо, там, тут ще, якщо придивитися, наприклад, після петлі стоп, далі не йде. І після G теж далі не йде. Але якщо, наприклад, трошки відсунути сам регулятор, отак от, саму ручку, то можна переключити ще далі. Ну, знову ж таки, треба не зірватися. Тобто, якщо я переключу ще далі, я зірвуся, в мене... бігуночок, який вискочить за копірні диски, і він там просто застряне. Тобто, можна розблокувати цей ще шов. Давайте подивимося, що ж це за шов у нас. От в стрейчому виконанні він буде виглядати ось таким чином. Два удари вліво, два удари вправо. І це у нас буде як оверлочний шов такого, ось такий от шов. Якщо на
На звичайному, то ми дамо десь півтора і дамо два вліво, два вправо. Ось такий шов. От, я його не розблоковував, тому що треба спилювати упор. Уважно придивитися. Так, візьму, тут був ліхтарик. Ось у нас є один упор. Так, ось так свічу, щоб було видно. Ось тут у нас один упор, його треба спиляти. Тобто, щоб оцей шайба з двома виступами, вона катається, впирається в перший упор. Тобто його, якщо спиляти, він буде тільки впиратися в другий. Другий ніякого разу не можна спилювати, тільки перший. І тоді, якби воно розблокує ще один шов. От, тут є отвори, до речі, в які ставили такі якби шпильки невеличкі, які утримували. Але в даному випадку шпилюк немає, є виступ. Можна його спиляти, відповідно, з'явиться шов. Ось. Так, це я собі закладу акуратно. Ось отак от. Ось там, отак. Так, на цьому ніби все. До зустрічі. Заходьте в гості. Пасуся, помахай. Мармяв? Ну, мармяв. Ні. У нас не в гуморі. Па-па.